мистецтва взагалі на Україні немає. Його знищили. Його погубили зовсім. Так як погубили медицину, так як погубили сільське господарство, погубили промисловість. Проще все знищили, абсолютно. Всталася одна земля, і та загрязнена, і все, і надіжди ніякої не. Я скажу таку річ. Я коли був малий, нянько читав Біблію, і він там таке вичитав, що настане час, коли живі мертвим будуть завідувати. Так я відчуваю, що цей час вже настає. Настає. Колись я думав, що буде десь через 1000 років. Ні, то пройшло дуже швидко. А відносно культури, я тобі що можу повісти? Значить, коли була Друга світова війна, і засідав парламент Англії, і там стояло питання про те, що звідки взяти гроші на фінансування. Один із депутатів запропонував зняти гроші з мистецтва і дати на озброєння. Черчилль сказав так: якщо не буде культури, нам і треба державу не захищати, бо без культури держави немає. Все, я тобі, кається, все оповів, що ти хотів чути. А особисто ви маєте якусь роботу? Ви малюєте, продаєте свої роботи, над скульптурами робите? Значить, цей коронавірус все подрамбав. Розумієш? В повному смислі слова. Не лише мені, а й другому цього. Це видумана, надумана штука, цей коронавірус. Коронавірус взагалі, так, як такого не є, це просто всесвітня така масонська ложа видумала і цю фіглю таку. Так були епідемії. У нас на вночі, значить, коли іспанка була, 70 чоловік за рік померло в маленькому селі. То була епідемія. І не гойкали, не кричали, не щепили, що всіх позапирали, розумієш. Так. Це психоз. Я зробив одну роботу, та не одну, я багато зробив, бо я зреагував на це, значить, на коронавірус. Я назвав, що це міжнародний психоз, так і називається моя робота. Но, а відносно того, як це я роблю, знаєш, чому роблю? Тому що я не можу без мистецтва. Я як мала дитина, котрому куклу дають бавитися, я так бавлюся з мистецтвом. Хоча я знаю, що нікому не потрібно. Я вже знаю, що думав. Я думав, що винесу на вулицю роботу, викладу і напишу, кому ще любить, забирайте. Ну, другого виходу не я розумію. Ти кажеш, яка продажа, раді Бога. Кому потрібно, коли все ніщета. А всі зажравшися, розумієш, які стали мільйонерами, мільярдерами, їм мистецтво не потрібно. Розумієш? Так що такі наші діла.